Головні події тижня, що минає, вже зібрала для вас команда журналістів медіа-центру «Візит». Вашій увазі щотижневик «День за днем». Вітаю! Традиційно розпочнемо із початку робочого тижня і виходу мера на роботу після хвороби з підозрою на коронавірус. З понеділка Віталій Малицький одразу рушив у середок політичного життя. Адже до сесії залишалися лічені дні, а питання формування постійних депутатських комісій – важливого гвинтика виконавчої влади через небажання депутатів домовлятися ніяк не зрушувало з місця. До сесійного засідання підготовча група збиралася двічі. Зокрема, голови фракції підіймали питання стосовно відсутності необхідності збільшення постійних комісій із 6 до 7. Мовляв, те може призвести до того, що опозиційні до мера фракції, які мають лише по 6 депутатів, буде просто-напросто відсторонено від вирішення тих чи інших питань в одній з комісій. Сьогодні можна говорити не о комісії, 6 комісій, 7 комісій. Это сегодня не сыграет никакую роль. Я вижу тут другие моменты, которые не дают покоя в плане того, почему это именно делается так. Сегодня нужно думать, как финансировать медицину, какие-то программы предлагать. Вот за 8 месяцев относительно той пандемии, которая сегодня она есть, она будет еще 2 года, может быть и больше, еще все впереди у нас. Вы покажите реальную программу, что за 8 месяцев мы отработали, сделали вот это, вот это, вот это. В нашем плане, в следующем году и еще на 2 года, то-то, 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 то-то. И вы сами, без депутатов, будете принимать решение на уровне выконавчивого комитета, будь какое решение. А вот эти все разговоры, что вы рассказываете тут, знаете, будете рассказывать там где-то, к тем людям, которые не понимают этого. Мы прекрасно все понимаем. Думайте, как вы будете финансировать с 2021 года эту программу, что касается медицины, а не думать там, кто возглавит ее и численность, там, количество этих комиссий. О чем вы говорите? Серед іншого, наприкінці 2020-го старий новий мер раптово забажав внести зміни до міського бюджету. Зокрема, пан Малецький має намір збільшити його дефіцит аж на 15 мільйонів гривень. Сьогодні міністром фінансів було підписано наказ про наш проєкт, погодження нашого проєкту «Енергоефективна раківка». І ми просимо на сесію включити додатково проєкт рішення завтра. Про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради Полтавської області від 12 грудня 2019 року про місцевий бюджет міста Кременчука на 2020 рік. Шановні колеги, ми збільшуємо дефіцит бюджету спеціального фонду на 2020 рік на 15 мільйонів. Ми все розуміємо, про що мова, Олександр Володимирович. Ми з вами фінансисти, сьогодні на хвилинку 2 грудня. З метою, відповідно, ну скажімо так, дотримання певних формальних процедур по цьому проєкту. У нас з Тетяною Григорівною є там пропозиція, ми зекономили за рахунок розстрочки з ЄБРР і перенесення двох платежів на 2028 рік близько 15 мільйонів гривень, тобто у нас є, ну, по тролейбусам, і поки був коронавірус, я ще з колегами домовився про аналогічний крок по проєкту енергоефективності, по утепленню зданій. Ми теж перенесемо на 2028 рік. Врешті, закінчивши зі скандальними засіданнями підготовчої групи, обранці поспішили до сесійної зали на прем'єрний показ першої сесії міської ради 8-го скликання. Повним складом депутати нової каденції на чолі зі старим новим градоправителем посіли свої місця. А зручно мостившись, перше, що робили, то почали ділити посади у депутатських комісіях та у виконкомі. Як все було – далі. До початку сесії ще півгодини, а на порозі головної адмінбудівлі міста вже доволі жваво. Тут, як тут, і поліцейські, які традиційно охороняють депутатсько-чиновницький спокій, ну і з'їжджаються та сходяться на роботу, власне, нові обранці. Обіцянки лють солодким потоком, кажуть, що вже закатали рукава вирішувати міські проблеми, яких наразі безліч, а ще, запевняють, кнопкодавством не займатимуться. Медична проблема, це по-перше. Будемо вдосконалювати роботу ЖКХ. Ми йдемо з бойовим підготовленим настроєм. Як гадаєте, чим ця каденція буде відрізнятися від минулого? Минуло казали, що багато владних рішень протягував, наприклад. Ну, ця каденція, на моє особисте бачення, буде відрізнятися тим, що вона більш буде конструктивніша. Я хочу робити, щоб ми пишалися медичною нашою галуззю, бо в нас є професіонал, але ми їх втрачаємо, по-перше, через те, що немає, ну, якихось умов для роботи. Ми маємо організувати роботу з населенням, покращити обслуговування комунального житлового фонду,
По-друге, ми далі продовжуємо говорити про екологічні проблеми міста і будемо їх вирішувати. Ну і враховуючи пандемію, яка насувається на країну і на місто, ми маємо навести лад в системі охорони здоров'я. Чи стосовно медицини? Так. Я думаю, що також там жилищні проблеми є. Я вибачаюсь, часу мало, я вам іншого разу розкажу інше. Дороги, дитячі площадки. Я перший раз депутатом і завжди на початку надіюся, що буде краще, ніж було. Все те ж саме. Ті ж проблеми залишились, їх треба далі вирішувати. Паркокармани, ремонти, садиків, школ, під'їзди, дома і все остальное. А минулого каденції чому не вдалося вирішити? Смисленний. Пандемія коронавірусу, вона всім показала, що взагалі медицина в Україні до цього була не готова, в тому числі і в кременчуці. Ну і від слів до справ, а вони такі. Попри незгоду окремих депутатів, що лунала раніше, кількість постійних депутатських комісій, як і волів мер, таки збільшать із 6 до 7. Зважаючи дійсно, що ми з вами, покажу, да, плідно працювали ще вчора ввечері, там щодо персонального складу, зміни, таке інше, сформували спільне бачення щодо складу комісії. Мені хотілося б зайнятися бюджетними питаннями, але в проєкті бюджетних комісій мого прізвища в бюджетній комісії немає. Вас не питали, коли ви формували комісію? Ми подали свої побажання, та мої побажання, на жаль, не враховані. Не стало несподіванкою і обрання секретаря міської ради. Тут теж все як по нотах. Таємним голосуванням більшістю голосів обрали Юрія Гриценка. Щоправда, конкурентів у нього і не було. В результаті голосування обраний секретар Кременчуцької міської ради Юрій Васильович Гриценко. Ще раз вітаю, запрошую до президії. Посади у комісіях поділили, секретар міської ради є. Далі взялись рахувати міських посадовців, які, виходить, стрімко множаться та плодяться, зауважила депутатка пані Гориславець. Вже мер на те пояснює, без армії бюджетних годованців у 815 осіб місту не прожити. Прохання від департаменту житлово-комунального господарства, які просять збільшити штатну чисельність на одну особу. Зважаючи на те, що в нас відбулося приєднання Потоківської сільської територіальної громади. Я хотіла би звернути увагу, що чисельність нам пропонують загально збільшити не на одну особу, тільки управління це ЖКХ. А минулого разу склад був 790 людей, зараз в цілому. Зараз пропонують 814, при цьому збільшується штат виконкому на 20 одиниць. Наприклад, замість служби, відділу прес-служби, буде управління прес-служби. І, на мою думку, проєкт цього рішення неналежно оприлюднений на сайті міської ради, тому що не видно, скільки саме буде штатних одиниць в кожному із структурних підрозділів виконкому. У результаті все-таки більшістю голосів новообрані депутати, мера та посадовців підтримали. До речі, серед іншого повідомив градоправитель, що вже накинув око на землі Потоківської громади, які буцімто можуть приносити гроші на розбудову потоків. Ми там провели невеличку інвентаризацію, виявилося, що земельних ділянок, які там не оформлені або по яким не сплачується орендна плата, дуже багато. Тобто потенційний ресурс для збільшення надходжень дуже великий. При тому, що у нас повно проблем по транспорту, по дорогах, на Молодіжному, в Крюкові, давайте спочатку наведемо лад і порядок в місті в себе. Затвердили цього дня депутати і склад нового виконавчого комітету у складі 13 осіб. Нагадаємо, як повідомляли міські ЗМІ, раніше фракція рідного міста хотіла всадити у крісло першого віцемера свою людину замість Володимира Пилипенка. Сьогодні ж виходить, що мер із депутатами кулуарно якось домовились. Бо замінили лише віцемера із питань житлово-комунальних пана Декусара на пана Москалика. Заступник міського голови, директор департаменту житлово-комунального господарства Москалик Іван Володимирович. Скажіть, це не дуже велика нагрузка на Івана Володимировича совміщати ці дві посади? Він погоджується таким чином працювати. Він, знаєте, як універсальний солдат. Він людина, яка може працювати 24 години на добу.
У новому виконкомі є і директори двох промислових підприємств, та немає жодного громадського активіста чи, приміром, учасника АТО. Пропозиції від учасників АТО щодо долучення до складу виконавчого комітету, які не були враховані. Ми, як фракція «Європейська солідарність», вважаємо за необхідне прислухатися до голосів громадськості і просимо вас врахувати. Тобто, виходить, пересічну громаду, з її думками, наша влада традиційно залишила за бортом. Після голосування за старих нових заступників градоначальника перейшли до затвердження їхньої заробітної плати. Під час питання зарплатні мера Віталій Малецький від голосування утримався, мовляв, конфлікт інтересів. А от у голосуванні за зарплатні власних замів такого не побачив. Якщо брати практику судів, то деякі суди говорять про те, що він перебував з даною особою в дружніх відносинах. І це було підставою для наявності конфлікту інтересів. Ну, я думаю, що це, чесно, нісенітниця, тому я... Так, серед цих людей в мене друзів, наприклад, немає, так скажу. Я спробую з ними потоваришувати після голосування, але... Не побачили владники жодного конфлікту і в щедрих надбавках. На підготовчих засіданнях до сесії запропонували до всього ще й платити меру, віцемерам і секретарю за ранг, за вислугу років, а також премію у розмірі 100% посадового окладу. У попередній каденції премія складала 180%. Втім, зменшення лише у відсотковому відношенні. У грошовому еквіваленті ані мер, ані його заступники не втратять. Наглядно це видно із зароблених ними у жовтні. Попередній місяць роботи у виконкомі топ-чиновникам обійшовся нам з вами у більш ніж півмільйона гривень. Так, Віталій Малецький отримав на руки 82 193 гривні. Із них градоначальнику нарахували 21 тисячу надбавки і 16 тисяч премій. Зарплатня куруючого справами виконкому Руслана Шаповалова склала 78 тисяч 505 гривень. Із них 18 тисяч надбавок і 12 тисяч премій. Бронзова призерка – віцемерка Ольга Усанова, яка має 76 тисяч 739 гривень. Із них нараховано 18 тисяч надбавок і 12 тисяч премій. Потім іде перший віцемер Володимир Пилипенко – 73 тисячі 654 гривні зарплатні, із яких 8 тисяч надбавок, 46 тисяч нараховано на оздоровлення, 22 тисячі відпускник та 6 тисяч премій. Далі у рейтингу віцемер Дмитро Кравченко із жовтневою зарплатнею у сумі 69 тисяч 259 гривень, де 16 тисяч надбавки, 10 тисяч премій. Наймолодший віцемер Руслан Проценко отримав на руки 63 тисячі 619 гривень, із них 10 тисяч надбавок, 6 тисяч премій та 9 тисяч відпускних. Секретар міськради Юрій Гриценко заробив 59 тисяч 26 гривень, із них 5 тисяч надбавок і майже 4 тисячі премій. Валерій Декусар в останній місяць роботи отримав 58 тисяч 848 гривень, де майже 6 тисяч надбавок та майже 4 тисячі премій. Остання сходинка за окладом у директорки департаменту фінансів Тетяни Неїленко. Їй нарахували 56 тисяч 243 гривні, з яких майже 26 тисяч надбавок та 31 тисяча премій. Таким чином, лише у порівнянні з попереднім місяцем чиновники отримали у два рази більше. І знову ж таки, за рахунок надбавок і премій. Серед додаткових питань на сесії внесли зміни по кредиту на енергоефективну раківку. Нагадаємо, цей проєкт передбачає будівництво двох котелень комунального підприємства «Теплоенерго», які замінять ТЕЦ вагонного заводу. На це передбачали 6 мільйонів євро кредиту від Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко», інвестиційний грант у сумі 4 мільйони 450 тисяч гривень та кошти з міського бюджету у розмірі 2 мільйони 250 тисяч гривень. Депутати проголосували за перенесення платежів по кредиту. Пропонується доцільним перенести наступні платежі по тілу кредиту у квітні в розмірі 375 тисяч євро. Припадало б на 16.04.2021 та у жовтні 375 тисяч євро припадало на 16.10.2021 на відповідні платіжні дати. Саме на 16.04.2029 року і на 16.10.2029 року. Перший транш у 500 тисяч євро від «Нефко» очікують у грудні. З нього планують виплатити аванс підряднику. Тендер виграла азербайджанська компанія. Переможцем тендеру є ТОВ «Артпроджа». Це азербайджанська компанія, яка працює в місті Кременчуці вже, вони відкрили представництво і займаються тим, що готують документацію по заміні вікон, встановленні ІТП, там, термомодернізації приміщень тощо. Перелік об'єктів не зменшився, він складає 66 об'єктів і відповідно до календарного графіку, який вони розробили спільно з
нашим комунальним енергосервісним підприємством цим, вони мають завершити його протягом наступного календарного року. Тобто така умова поставлена, в частині ІТП вони повинні завершити до початку нового опалювального сезону. Оскільки податківці не встигли освоїти 185 тисяч субвенцій, ці кошти перенаправили військовим. 100 тисяч гривень ракетникам з військової частини 1546 та 85 тисяч Центру спецпідготовки СБУ. Ну і наостанок вирішили зібрати ще раз до кінця року. На другій сесії перейматимуться фінансовими питаннями, зокрема, приймуть бюджет на наступний рік. І хоча деякі депутати бідкались, мовляв, ймовірний локдаун і на обрії майорять новорічні відпустки, все ж погодили. Наступна сесія відбудеться 22 грудня. Крива розповсюдження коронавірусної інфекції у місті продовжується гнутися вгору. Станом на ранок п'ятниці у Кременчуці від початку пандемії всього було зареєстровано 3317 випадків коронавірусу. 1815 пацієнтів, за інформацією мерії, вже одужало. На жаль, 91 пацієнт помер. Оприлюднили на офіційному веб-порталі міської ради і статистику захворювання на ГРВІ, пневмонію та грип за період з 27 листопада до 3 грудня. Діагнозу грип за вказаний тиждень у центрах первинної медико-санітарної допомоги не поставили жодного. Натомість маємо аж 343 випадки пневмонії і 1035 випадків ГРВІ. Водночас фахівці мерії визнають, попри нинішню складну ситуацію, не всі заклади міста, що працюють з відвідувачами, дотримуються карантинних обмежень. Якщо взяти вчорашній день із 398 об'єктів, які перевірили патрулі і мобільна група, в 111 виявлені порушення. Це порушення ті, які пов'язані перш за все, що нас дуже хвилює, чи ведуться температурний скринінг і відмічаються в журналах, і люди розписуються за те, що вони не допускаються до роботи при наявності високої підвищеної температури. Це перше. Друге питання – це значне скупчення біля вузлів розрахунків, відсутність розмітки в магазинах. Я зробила вибірку буквально от за два дні, це 30 і 1 грудня, було 25 магазинів, яким зробили зауваження аптеки і магазини, що у них треба поновити розмітку. Вчора перевірили 11 із них і все одно виконали тільки 7 об'єктів. Ми тепер будемо контролювати постійно тих суб'єктів господарювання, які не реагують на наші зауваження. Схоже, нову атаку готують у мерії і проти стихійної торгівлі. Мовляв, на тротуарах облаштовуються не тільки пенсіонери із закруткою, а й низка підприємливих реалізаторів з одягом та іншими речами. Аби такі зникли з тротуарів і перебралися на ринки, у мерії говорять про необхідність посилення заходів адміністративного впливу. Мова про штрафи і протоколи. До інших тем. Влітку цього року у Кременчуці розгорівся неабиякий скандал, який мав місце у дитячо-юнацькій школі номер 2. Нагадаємо, мова йде про заміну 12 вікон у цьому закладі із витрачанням бюджетних коштів чиновниками, які захотіли двічі отримати оплату за виконані будівельні роботи. Під час того скандалу таким собі цапом від Бувайлом наші чиновники обрали директора ДЮСШ номер 2 Віктора Кобзистого, який неодноразово стверджував, що не захотів бути учасником злочинної схеми і наживати на дітях, тож і пішов проти міської влади, за що і поплатився посадою. Днями у стінах Автозаводського районного суду після майже 4 місяців очікування на розгляд справи чоловік сподівався досягти справедливості та поновитись на роботі. А проте відповідачі, серед яких мерія та управління спорту, проігнорували виклик до суду. Ба більше, схоже, і головуючий суддя Сергій Нестеренко, якому не сподобалось, як чоловік, приміром, кладе свій паспорт на стіл, або його прохання збільшити позовні вимоги, замість розгляду справи взявся повчати чоловіка, як потрібно правильно поводитись перед представником Феміди, через що, схоже, головуючого запідозрили у можливій упередженості та необ'єктивності. Засідання должно було бути ще в августі місяці. Да, но потом суддя був в отпуску 2 місяці, потом 2 місяці він болів, і сьогодні було перше засідання по поводу незаконного увольнення мене як директора ДЮСШ 2. Сьогодні не прийшли ответчики. Проігнорували повністю, сказали, що нічого не сказали. Тобто вони могли прислати свого представителя, хоча б з полком або управління молоді і спорту, але ви бачили прекрасно, що вони ігнорували сьогоднішнє засідання. Оказалось,
что и как позывать, и то неправильно сделал, и то неправильно сделал. То есть люди с исполкома сделали все правильно. То есть даже то, что они не явились, это как, ну, любой человек знает, что это неуважение к суду. То есть, и учитывая, что исполком находится от автозаводского районного суда в 5 минутах ходьбы. Я, честно говоря, первый раз в такой ситуации, первый раз на заседании в суде, и, честно говоря, я думал, что, ну, чуть по-другому. Оказалось, что, ну, то я паспорт неправильно даю, то еще что-то там, и как-то почувствовал себя во всем виноватым. То есть я даже не ожидал немного. Тем более, что я отстаиваю свою честь, отстаиваю свое имя. И полностью знаю прекрасно о том, что Мазур, выписывая приказ о моем увольнении, ссылался на какие-то невероятные воздушные замки, которые, ну, непонятно что. Вот. И, ну, честно говоря, я думал, что сегодня будет вынесено решение в пользу меня, вот, потому что я все делал для школы, вот, и, честно говоря, я немного так в шоке от того, что оказалось, что во многих вещах виноват я. Проте, як твердить Віктор Кобзисти, спустити справу на гальмах він не дасть. Тримати справу на своєму журналістському контролі обіцяємо і ми. Наступне судове засідання заплановано на 21 грудня. Ви дивитесь день за днем. З першим днем зими пенсіонерам повідомили про перерахунок пенсій, пов'язаному з підвищенням прожиткового мінімуму до 2189 гривень. При цьому, як стало відомо, поталанець не всім. Тож, хто з грудня отримуватиме більше, розбиралася наша знімальна група. Прожитковий мінімум переглядають двічі на рік. Спочатку його підвищили у липні, тепер у грудні, збільшивши суму соціальної гарантії до 2189 гривень. Це на 71 гривню більше, ніж показник, що був чинним з літа цього року. Відповідно, зростуть і прив'язані до нього виплати, зокрема, пенсійні. Мінімальна пенсійна виплата з 1 грудня зросте з 1712 гривень до 1769, тобто на 57 гривень. Це торкнеться лише тих, які отримують мінімальні пенсії. Також зросте максимальний розмір пенсії, наразі він складає 17 120 гривень, зросте до 17 690 гривень. Відповідно, будуть перераховані всі надбавки до пенсії, які розраховуються з прожиткового мінімуму. Це надбавки за понаднормативний стаж, надбавки донорам за особливі заслуги перед Україною та інші надбавки, які розраховуються з прожиткового мінімуму. Тим часом пенсіонерам, які отримують трудові пенсії за віком, або не додали нічого, або надбавка виявилася ще менш відчутною. Йдеться про так звані доплати за стаж – 1% від мінімальної пенсії за кожен додатковий відпрацьований рік. Для жінок цей трудовий стаж становить 30 років, для чоловіків – 35. За понаднормативний стаж, відповідно, надбавки зростуть на 57 копійок за кожний понаднормативний рік, тобто це підвищення незначне буде. Очільник відділу обслуговування громадян Крюківського району додає, після підвищення соцстандартів пенсії збільшилися, хоч і символічно, приблизно в 90% пенсіонерів. Водночас перерахунок виплат відбувається автоматично, без звернення громадян до органів пенсійного фонду. В грудні те підвищення, яке планується, вже пенсії автоматично перераховані. З 4 по 25 грудня буде проведена виплата всіх пенсій, тому особисто звертатись за заявами про перерахунок не потрібно. Можна лише звернутись дистанційно за телефонами, які в нас є, для надання якихось консультацій, які, якщо комусь щось буде незрозуміло. Наступні етапи зростання виплат для пенсіонерів заплановано вже на наступний рік. За словами Романа Арепєва, все залежатиме від проєкту головного кошторису країни. Наступні підвищення будуть проведені, відповідно, коли буде прийнято закон про державний бюджет на наступний рік. Там буде видно, як будуть підвищуватись соціальні стандарти. Тому пенсії будуть перераховуватись, як це буде передбачено законом про державний бюджет. 1 грудня відзначали Всесвітній день боротьби зі СНІДом. ВІЛ-інфекція вражає імунну систему людини з руйнівною силою і у переліку небезпек продовжує утримувати одне з чільних місць. Проблема залишається актуальною і у Кременчуці. Детальніше у сюжеті Тетяни Попруги.
У нас в Кременчуге на учете находится 463 человека, из них 5 детей. 139 человек у нас больны СПИДом. И в этом году 73 человека встали на учет. В Україні ж тільки у вересні, за даними Центру громадського здоров'я, було зафіксовано понад 1500 нових випадків ВІЛ-інфекції. Небезпечне захворювання вражає імунну систему. Вражаються Т4 лімфоцити – це хелпери, які здійснюють найпершу защиту, перша лінія оборони, найважливіша, яка захищає організм від різних інфекцій. Вірусних, бактеріальних, грибкових. В списке причин, которых умирає человек, СПІД знаходиться на 4-му місці. В світі, да. Найчастіше на день сьогоднішній СНІД передається статевим шляхом. Саме тому медики наголошують на важливості контрацепції. Проте визнають, навіть попри ВІЛ-інфекцію у батьків, маля може народитися здоровим. Інколи, знаючи статус матері, можна пропонувати кесаревий розчин, це значно зменшує. І, звичайно, те протирецидиви, штучне вигодовування. Інфекція потрапляє до організму загалом через рідини. Відтак, у зоні ризику опиняються навіть стоматкабінети. Раніше наша підслужба жорстоко контролювала ці моменти, потім її не стало. Є приватно багато і стоматологічні кабінети, і є такі кабінети для татуювань. І гарантія того, що може все зроблено так, що інструмент обеззаражений і передачі може не відбутися, такої гарантії на 100% нема. Як, наприклад, і в певних парикмахерських. Вік людей зі СНІДом здебільшого коливається від 15 до 50 років. Наголошують медики й на тому, що за дотримання певних правил спільний побут не є загрозою. Через їду, через посуду, через нательне, постельне бельо, через рукопожаття, через поцілуї ВІЧ-інфекція не передається. Через фонтанчики, любим другим способом, сидя рядом, через полотенце ВІЧ-інфекцію ви не получите. Поэтому нужно ко всем ВІЧ-інфіцированим относиться толерантно. Кабінет довіри, де можна конфіденційно пройти тестування і лікування, працює у поліклініці лікарні Придніпровської. Віднедавна там пропонують дізнатися ще й про профілактику. Це проведення лічення людям, які заведомо знали, що були в контакті з ВІЧ-інфіцированим чоловіком. У нас в Кременчуге вже таких 16 чоловік. Це означає, що чоловік може уберечь себе от ВІЧ-інфекції, якщо ви вовремя обратились, провели це лічення, буде перервана цепочка розмноження вірусу, чоловік остається здоровим. Проблемою ВІЛ-СНІДу у місті займаються і громадські організації. Як визнають фахівці, серед головних напрямків їхньої роботи – експрес-тестування груп ризику, наркозалежних та осіб, що ведуть безладне статеве життя. Але пам'ятати про можливі загрози все ж варто кожному. Кременчук від пожеж і надзвичайних ситуацій захищають понад 100 професіоналів. І там, де вогонь і небезпека, життя вогнеборця убереже його бойове обмандирування. Днями кременчуцькі вогнеборці отримали протипожежне спорядження від своїх колег за кордону. Це так звані броніки, в яких йдуть і у вогонь, і у воду. На урочистій церемонії передачі гуманітарної допомоги з Нідерландів побувала і наша знімальна група. Дана гуманітарна допомога нам надійшла в рамках дієвої співпраці Державної служби України з надзвичайних ситуацій з фондом Firefighter United. Це фонд Об'єднаного Королівства Нідерландів. В перекладі означає «пожежники разом». Задача фонду цього нідерландського – це допомога колегам з різних країн. Допомога спорядженням – це тільки перший етап співпраці ДСНС із закордонними надзвичайниками. Наступним кроком має стати довгоочікуваний обмін досвідом, зокрема, навичками з порятунку людей і гасіння пожеж, а також з використання переданого спорядження. У комплекті – захисний костюм, шолом та чоботи. Форма хоч і не нова, але високоякісна і відповідає найвищим міжнародним стандартам якості. Технології пошиття цього захисного одягу зараз в Україні – в принципі, також доходить до європейського рівня. Але так склалось, що цінова політика, якщо закупляти новий одяг,
такого виробництва закордонного у нас на Україні, то в середньому один комплект такого захисного одягу коштує до 1000 євро. І якщо навіть оцінити саму цю гуманітарну допомогу, яка нам надійшла, то це орієнтовно десь більше 40 тисяч євро зараз отримав підрозділи Кременчука. На перший погляд, цей костюм нічим не відрізняється від іншого спецодягу, хіба що важить більше. Насправді ж бойовий одяг пожежника – це продукт високих технологій. І за своїми властивостями поступається хіба що космічному скафандру. У такому одязі людина не згорить, не промокне і не перегріється. Має велику ефективність, тому що мінімум три прослойки є, яка убезпечує від прямого попадання вогню, від вогняних, від високої температури. Потім теплова прослойка, яка не дає пожежнику отримати тепловий удар. А також водонепроникна мембрана, яка не дає намокнути пожежнику від засобів пожежогасіння. Якщо взяти пожежну каску, дуже зручна, дуже багато врахована. Захисні чоботи, вони з металевою вставкою в підошву і в носок. Тому пожежні можуть працювати і не боятися, що вони можуть пробити ногу. Дана масштабна благодійна операція стала можливою, зокрема, за безпосереднього сприяння кременчуцьких рятувальників, серед яких пан Олександр. Близько року спілкуюся з колегами з Королівства Нідерландів, по пожежним питанням. І затронули питання щодо забезпечення особового складу у місті Кременчуці. Вони надали нам допомогу, тобто ми свій особовий склад, 14-й ДПР, ще повністю забезпечуємо бойовим одягом і спорядженням. Загалом від рятувальників Королівства Нідерланди кременчуцькі вогнеборці отримали 69 одиниць бойового одягу, 35 пар взуття та 22 каски. Українських надзвичайників на міжнародній арені також підтримують Великобританія, Шотландія і Канада. 5 грудня – чудова нагода сказати дякую людям з небайдужими серцями, які наперекір обставинам знаходять час на допомогу іншим. Міжнародний день волонтера відзначаємо сьогодні. Напередодні свята нашій знімальній групі випала можливість поспілкуватися з активними представниками волонтерського руху з Кременчука та району. Волонтерів покликали до стін ВПУ номер 7, щоб привітати зі святом. Особливо перші роки, коли і колектив навчального закладу, я пам'ятаю ті часи, коли все зносили, що тільки можна було, від одягу до продуктів харчування, медикаментів, запасних частин, виготовляли буржуйки. Власне, вихованці закладу і сьогодні продовжують відточувати майстерність, виготовляючи такі потрібні військовим буржуйки. Напередодні ж Дня волонтера до ВПУ номер 7 покликали на гостини людей з гарячими серцями, аби вручити пам'ятні медалі за волонтерську діяльність і патріотизм. Ми спочатку допомагали фронту одежди, обувью, продуктами. Це з перших днів війни, що заставило добровольців. Це подвиг, і коли вони побачили, як вони пішли без нічого, то, звісно, ми долучились і допомагали. З 14-го року почали допомогу. В основному тоді були гроші на те, щоб купити каремати, бронежилети, каски. Трошки пізніше вже почали допомагати і продовольством. В той момент дуже мало було священників в тій стороні, і хлопцям це дуже було потрібно. Сльози на очах, і вони казали, що за третій рік війни у нас перший раз така можливість поспілкуватися з священником. Заради таких їздили і будемо їздити тут. Волонтери і добровольці – це ті люди, на яких втрималася наша і армія, і наша держава. Завдяки їм ми вистояли і тоді. Сподіваюся, вистоїмо і тепер. Майстрині, що плетуть сітки, зізнаються, матеріалом допомагають кременчуцькі підприємства. А ще волонтери самостійно збирають і здають вторсировину, і на зароблену копійчину купують необхідне. Тільки минулоріч тендітне жіноцтво передало на фронт 2 квадратні кілометри маскування. Як згадує пані Тетяна, над першими сітками доводилося працювати просто неба. Вони умовляли о сітках в будь-якому кількості. Перший рік ми плели на ринку. Це достатньо складно було, тому що погодні умови, холод і дощ. А потім нас побачив Володимир Юрійович.
Поляков і сказав, що на вулиці ви плести не будете, я знайду вам поміщення. Коли йшов по ринку, побачив жіночку, яка на морозі пальцями плела сітку для нас. Якщо буде можливість зробити пам'ятник волонтеру, то я його бачу. Дві руки жіночі, які плетуть оцю сітку. Яку колосальну ношу втримали волонтери, як ніхто розуміють учасники АТО, особливо ті, хто добровольцями поспішили до військкоматів у першій хвилі військового протистояння. Батальйон отримував техніку, яка ще старих радянських часів, з баз зберігання, що стояло там вже горобці гнізда повили. Треба було робити якийсь ремонт запасних частин у військових фондах, не було. Доводилось звертатись до волонтерів. 14-й рік. Формується мій батальйон, 37-й в Запоріжжі. Практично бронежилети, каски, каремати, спальники привозили волонтери. Як саме гуртувалося населення задля допомоги спочатку майданівцям, а потім військовим, добре пам'ятає глядач візиту. Саме у приміщенні телекомпанії по бульвару Пушкіна, 8, у складні роки розміщувався штаб волонтерів. Саме сюди кременчужани зносили і речі, і продукти, і воду, які машинами активісти переправляли безпосередньо на передову. Волонтери вкотре нагадують просту істину – держава – це люди. Має нас потребу, ми завжди будемо близько, бо ми велика сила, бо нас потужне військо. Але для перемоги нас має бути більше, тому хто ще з нами приєднує скоріше. А вже завтра, 6 грудня, своє 29-річчя відзначатиме українська армія. Свято було засновано у день ухвалення у 1991 році закону про Збройні сили України. День Збройних сил святкують всі війська – сухопутні, повітряні та військово-морські. Тож не забудьте привітати наших мужніх і незламних захисників. Миру, добробуту і до нових зустрічей на телеканалі «Візит».